порядка 700 поранених, які прийшли тільки через мої руки. Є люди низьких моральних цінностей, так і в армії так само. Це просто з населення вийняті ті самі люди. І так само вони й воюють. Ти ще полетиш, просто зачекай, рани заживуть, крила відростуть. Мене тільки стримали, а ще й дехто вижив. І це 10 отворів. Я не думав, що він виживе. Це було просто нереально. Я збираюсь, сідаю і їду. Може бути і так. А якщо в цей момент вас ваші діти будуть не відпускати? Яке назад? Ти там не проживеш довше години. А він говорить, мені не треба довше години. Ми або всі разом тонемо, або всі разом виживаємо. І я зараз спостерігаю за цією радянською системою, і я від неї жахаюсь. Вона нищить моральний дух тих, які прийшли добровільно. Йода на війні, Роман Замрій у цивільному житті. Саме у таке він зараз повернувся. Вітаю вас. Вітаю. Скажіть, Романе, а можливо вже й колеги вас називають у цивільному житті Йодою? Ні. То тільки для війни. У наших реаліях воєнних от існує ніби дві паралелі. Мирне життя і війна для багатьох людей навіть у голові так от існує. Скажіть, як у вашому житті ці паралелі перетнулися, попри те, що ви є батьком трьох дітей і могли б на війну не йти? Я думаю, я не міг не піти на війну, тому що яким чином я маю захистити своїх дітей і їхнє майбутнє по-іншому? І як я їм передам ту любов до України, ту любов до своєї гідності і, власне, як я маю їх навчити захищати ту гідність, справедливість, якщо не покажу прикладом? Я пам'ятаю, що перший раз, коли пішов на війну у 2014 році, коли я повернувся, то в нас з дітьми була така якби перемовка. З ними говорили, вони тяжко переживали за мене. І коли додому хтось приходив, то часто запитував, а хто вдома тут бендерівець? І діти говорили, тато бендерівець. І хтось в такий злий жарт до дітей, ну це не зовсім жарт, але просто зле слово, сказав, а що буде, якщо тата вб'ють? І діти налякалися, але Аня, пам'ятаю, відповіла, тоді на війну прийде три бендерівця. Маючи на увазі їх трьох дітей. Так вони відреагували. І ви тоді зрозуміли, що ви зробили правильний вибір? Я думаю, що це єдиний взагалі вибір. Він не просто правильний, а єдиний. І я думаю, що це було вірно. Єдине, що я шкодую, що вони втратили ці роки, бо це був 14-й частково, 15-й весь, частково 16-й, а потім весь майже 22-й, частково 23-й. Вони дуже мало в ці роки бачили мене і страждали від цього. Але тут серце розривається. Я маю бути в двох місцях одночасно, а це просто не виходить. Якщо готові відповідати на таке запитання, як так сталося, що ви сам виховуєте трьох дітей? В нас погано склалися стосунки з матір'ю дітей останні роки, вже коли ми жили разом. Ми розлучилися і домовилися так по-доброму, що певні дні будуть зі мною, а певні дні з їхньою матір'ю. Але в неї склалися такі обставини, що вона виїхала за кордон, і я залишився, і я доглядаю за ними сам. А коли ви на війні? Уже у 22-му році, в перший день війни, якось таке було відчуття, що війна буде. Я в це вірив, я бачив це, що це незворотньо. Я приготував дітей, склав їм речі. І о 5:20, як почалась війна, я просто розбудив їх і кажу, так, як я й говорив, так, як ми з вами розмовляли, беремо речі, сідаємо в машину. І вони всі виїхали за кордон, були трошки з їхньою матір'ю, трошки навідували мою сестру, яка теж проживає за кордоном. А я, власне, їх через піший перехід відправив на Шагинях і повернувся назад. І зразу я звідти без сну і відпочинку ми поїхали. Спочатку до добровольців, до української добровольчої армії, а потім і до ЗСУ приєдналися. А ви в якості кого їхали одразу? Одразу я був медиком. Просто медиком в 3-му батальйоні української добровольчої армії. Мені в чомусь подобалось цей дух, він ніде його так не збережено, як в добровольчій армії. А потім вже мобілізувався і був начальником медичної служби окремого батальйону 34-го 57-ї бригади.
Яким навичкам вам довелося вчитися на війні в 14-му і що довелося вдосконалювати у 22-му? В 14-му мені доводилось вчитись всьому. В мене були навички, певна фізична підготовка. Я не знаю, чому так сталося, але видно, Бог знав і тому дав на моєму житті такі наміри, що я в дитинстві там багато тренувався, особливо там біг, я мав гарні показники, я навіть брав участь в олімпіадах. І це мені дуже допомогло в 14-му, але вчитись потрібно було тактичній медицині, вчитись потрібно було виживанню на полі бою, вчитись потрібно було орієнтуванню в ситуації, не тільки в місцевості, прийняттю швидких рішень, порятунку життя просто тут і зараз, без заглиблення в медицину таку вже діагностичну, а в таку медицину невідкладну. Багато потрібно було вчитись. В 14-му я дуже вдячний Кейсі, британцю, який лікар, кардіолог, який приїхав і вчив мене, Уляні Супрун, яка його привезла, госпітальєрам Яні Зінкевич. Це була найкраща школа. Я би без них, думаю, я би довго просто не прожив. Це було би на кілька днів війна моя би. І це мені потім допомогло всі ті роки на початку бути на війні. А потім, коли наступила широкомасштабна війна, це просто потрібно було згадати, вдосконалити, підкоригувати. Але війна – це щось, що вчиться на полі бою. Можна слухати, вчити, а потім наново вчитись, коли попадаєш в ті умови. Я думаю, що там потрібно постійно експериментувати, вгадувати і вчитись на ходу. Дуже багато речей, не можна сказати одна-дві. Навіть на слух відрізнити міну і почути, в яку сторону вона летить, навчитись відставати від неї або обганяти її. Це такі банальні речі для військового, який вже хоча б декілька обстрілів пережив, і просто неймовірні для простого цивільного, який туди попаде вперше. Скільком воїнам вам вдалося надати допомогу, чи взагалі є така статистика? Статистики немає. Приблизно так можна прикинути, я би сказав, десь порядка 700 поранених, які пройшли тільки через мої руки, але через медичну службу мого батальйону і взагалі суміжно то набагато більше. Пригадаєте якийсь от найбільш пекельний період, в яких руках це було? На війні було два таких періоди. Один в 14 грудень 14-го року, січень 15-го, коли ми були в Пісках під Донецьким аеропортом, там було дуже складно, дуже тяжко, практично без сну. І можна сказати, ще важче було тільки протягом 40 днів Гірського Луганської області, Гірська Тошківка, коли ми тримали оборону, стримували. Просто наше завдання було затримувати час. Я так розумію, наше завдання було померти, але затримати росіян хоча б трошки, поки Україна збереться силами і зупинить їх. Ми виконали завдання на відмінно, навіть з плюсом, тому що ми не тільки стримали, а ще й дехто вижив. Але це було дуже пекельно. Це було без сну і це було просто таке героїчне помирання. Щодня. Ви, ваша місія допомагати вижити іншим. А хто допомагає вберегти вас от в таких пекельних складних ситуаціях? Я думаю, завжди важливо мати когось, хто лежить на серці. Я думаю, мені дуже допомагали в певний час діти, тому що я знав, що воюю для їхнього майбутнього. Думаю, що завжди є хтось, що війна тільки може бути місяць-два для солдата, це як щось для країни, для переконань, а пізніше завжди всі воюють для когось. Тобто це не обов'язкова фізична присутність когось поруч, хто вас захищає? Ні. Потрібно хотіти жити для когось. На війні потрібно хотіти жити для когось, потрібно хотіти робити щось для когось. Навіть той порятунок, навіть та робота, яка немає такого, як моя робота. На війні є військовий підрозділ. І кожен, виконуючи свою роботу, можна сказати, робить роботу всього підрозділа. Ми стоїмо в обороні, а це означає, що я, рятуючи поранених, допомагаю тримати оборону. Тому що я вже потім помітив, я не зразу це зрозумів, що
чим ближче, наприклад, медична служба до передніх позицій, тим краще воюють солдати, знаючи, що позаду в будь-який момент їх винесуть. Як тільки медична служба зникає, це декілька годин, в крайньому випадку днів, коли солдати просто встануть і відійдуть. Я думаю, що це все якось на бойовий дух впливає. І це зі всіма службами так. Всі служби, вони грають якось разом. Це один організм. Якщо воно правильно побудовано, то цей організм буде тримати оборону. І тому моя функція порятунку – це і функція утримувати, і функція по знищенню противника, і функція по відбиттю атак і просуванню вперед. Є в вашій історії втрати, які досі не йдуть із голови і серця, і історії порятунку, які, ви розумієте, що от оселилися до віку? Є, і їх дуже багато. Якщо би вибрати якісь, мені дуже важко сказати, які, бо їх насправді багато. Я і втрат багато пам'ятаю, їх можна просто цілими добами розповідати. Ну, мені важко далась втрата мого медика Шураві. Дуже важко, я довго не міг. І до цього часу ще до кінця я не можу з цим змиритися. Він був самовідданий, відданий своїй роботі. Він відмовився від реабілітаційної відпустки, він був старшого віку, і він хотів. Він казав, я хочу бути. Я йому пропонував, я йому казав, іди у відпустку, а він, ні-ні, мені до пенсії залишилось 3 місяці, я хочу провести з своїми. І коли прийшла інформація, що він зник безвісті. Я дуже би хотів надіятися, що він в полоні, але найгірші думки закрадаються в голову. З цією втратою я ще не можу справитись. З моїм медиком Сергієм, який втратив ногу, це теж для мене дуже важко. Важко, знаючи, що якби, можливо, я прийняв інше рішення, було би не так. Я думаю, що в цьому справа, що це мої хлопці, я за них відповідав і цю відповідальність несу далі. Бо видно, я в чомусь не справився, якщо так сталося. Це важко. Є багато солдат, які загинули. Я навіть ті, які загинули в мене на руках, я їх пам'ятаю. Це боляче пам'ятати, що дивишся на них і не можеш нічого зробити, тому що, наприклад, поранення несумісне з життям. Одного солдата було поранено в живіт, маленький осколочок. Але він дуже швидко помирав, я зрозумів, що йому, скоріше за все, перебило аорту, велику судину. І я згадав прийом, який мені розповідала моя мама з величезним досвідом лікарським. І просто поклав його на ноші, заніс в автомобіль і нажав рукою йому вище пупа, так, щоб прижати до хребта судину. І так весь на нього виліз, і так вперся. Їхати було далеко. Це зайняло близько 40 хвилин. Спочатку був важкий обстріл, адреналіну багато. Коли я доїхав до стабілізаційного пункту, де вже мали бути хірурги, вийшов хірург і сказав, злізай. Я говорю, я не злізу, він ще дихає, і просто рятуйте його далі. А вони говорять, ми не встигнемо, ми не можемо, ми навіть розтин не зробимо живота, щоб долізти до судини, як він вже помре. Ти тільки відпустиш і все, і він вже помер, просто треба це прийняти. А я не можу цього прийняти, бо я його 40 хвилин я вже не відчуваю ні одної руки, я вже другої не відчуваю руки. Я для нього просто тут помирав над ним, і вони мене просто фізично підняли і зняли з нього. Потім побачили, що в мене вивихнуті 2 пальця, назад їх повставляли. І мені дуже прикро, що він не вижив. Як ви даєте собі раду після таких історій? Вони просто з часом притуплюються. Вони продовжують жити в мені. Я нічого не забуваю. Можливо, компенсує це тим, що когось врятовано, а врятовано набагато більше. Що якби я тоді здався, то всі наступні невідомо, що з ними було би, чи їх би винесли, чи вони би так загинули би. Це, я думаю, дає мені раду. Дивовижних порятунків було багато, насправді багато. Власне, цей Сергій навіть, про якого я розповідаю, мій медик, якому відірвало ногу, я його втягнув разом з другом в МТЛБ, така залізний кінь, ми його називаємо, усинична техніка. Ми зразу повернулися, щоб їхати через переправу, але цей обстріл, який здійснювали по нам, він попав по центру переправи, і там була великий отвір, велика діра.
І водій, який сидів в МТЛБ, він злякався і гукає до мене: «Йода, ми не проїдемо, бо ну, ця діра завелика. Треба їхати через іншу переправу». І я йому просто кричу, що Сергій не доживе до іншої переправи. Ми або всі разом. А він кричить: «Мені все одно, ми тут всі потонемо». Я говорю: «Ми або всі разом тонемо, або всі разом виживаємо». І так він там зробив чудо з цією технікою, що вона просто піднялася і вже коли падала, то зачепилася гусеницями за інший бік і витягнула нас на ту сторону. І Сергій вижив завдяки цьому. Був дуже важко поранений мій друг з позивним «Артист». В ньому було більше 10 отворів великих. Він робив чудеса. Це розвідник від Бога. Він врятував хіба більше сотні сам виніс поранених, хоча це не його робота. Він робив свою роботу розвідника. Він знищував ворога і при цьому ще завжди по дорозі назад він встигав когось підхопити, привезти, вернутися і далі собі робити. Він такий швиденький дуже. І коли його було важко поранено, це дуже торкнулося до мого серця. Туди їхати вже було не можна. Мій водій теж, коли почув туди, ні, там вже нікого нема, наших вже там нема. І я пам'ятаю, як я водію у Міші Чорному кажу: «Це артист». І він так, навіть з такою втомою, зі сльозами на очах, просто бачу, як сам себе «Ні, артиста ми заберемо точно». Ми доїхали туди просто під кулеметним обстрілом і назад його вивозили. І це 10 отворів. Я не думав, що він виживе. Це було просто нереально. Я просто забрав в себе всі почуття, які тільки в мене були. І так, добре, сприймаю це як пораненого в ногу. Тампоную йому ногу. Вважаємо, що цього пораненого врятовано. Тепер друга нога. А це сама людина. І тампонує йому другу ногу. Потім рука, друга рука. Тут ще грудна клітка. Живіт, він весь був в тих отворах. І я думав, що він загине. Але щастя було на нашій стороні. І він вижив. І зараз, я, коли бачу його дописи в Фейсбуці, я спеціально за ним дивлюся. Тому що він є моїм натхненням. Бо я бачу, що то все було не дарма. Не дарма було переступити через там біль, втому, виснаження, через втрати, через свої помилки. І йти далі, тому що є такі історії. Ну, я вже розказував історію про пораненого в голову, якого не знав, як врятувати. І я просив Бога, щоб він його врятував, а в обмін... Я просив Бога, щоб він дав мені щось, а в обмін я докладу всіх зусиль, щоб його врятувати. Ну, там вже зусиль було мало. І якось стягнути прийшлося, і ми дотягнули, він вижив. Таких історій багато. Ми з вами зараз на території костелу, і ви згадали про Бога. Яке місце в вашому житті ви для Бога відводите? Бог для мене – це сама близька особа, без якого я би не жив би, і на якого я покладаюсь щодня, особливо, коли важко. І ну, він центр мого життя. Десь так. Позивний «Йода» – це від «Йод» чи це від того героя із «Зоряних воєн»? І як з'явився цей позивний у вас? Це було 2014 року, коли я тільки прийшов до госпіталєрів. А я прийшов до них після того, як в вересні був в спецпідрозділі «Сокіл». Вони мене одягали і одягнули в свій спецпідрозділ «Сокіл» – це МВС. Міністерство внутрішніх справ мало свою форму. Вона була однотонна, одного зеленого кольору. Вони мене одягнули, і я в цій формі прийшов потім до госпіталєрів. Вони подивились на мене, невеликий зріст, один колір зелений, однаковий. І хтось так просто ненароком сказав: «О, Йода!» І воно як зачепилося, да, це «Зоряних війн». А той герой у «Зоряних війнах», він такий один із наймудріших. До вас така воєнна мудрість прийшла? Якщо так, то в чому проявляється? Я думаю, що в якійсь мірі так, бо війна вчить і швидко. Не пробачає помилок і заставляє вчитись, інакше вмреш. Або вчись, або помирай. Все, варіантів більше нема. Тут багато напрямків. Військова справа, вона не є простою. Є дуже багато, в багатьох напрямках можна розвиватись. Це і вміти пройти до позиції на нуль і повернутись, і бути живим. Це цілий талант, це мистецтво, яким володіють не всі. Хтось володіє достатньою хоробрістю, але гине. Або буде поранений. А тут потрібно і не боятися померти,
і розуміти, що відбувається, залізти в голову тим, які в тебе стріляють, зрозуміти приблизно там хоча б, що відбувається з цим полем, як воно розташоване, там війська цього ворога, і що він зараз буде з тобою робити, намагаючись тебе вбити, як в цьому всьому вижити. Тому це одна мудрість. Інша – це стратегія, це прокладання маршрутів, це ще інше навчання. Ще інше – це дивитися в перспективу, бачити, що буде далі. Одного разу мене це дуже врятувало, тому що було явно видно, що нас беруть в кільце, і ми будемо в оточенні. І на випадок цього оточення потрібно було прийняти певні рішення, які врятували мене, врятували ще кількох людей. І це потрібно бачити. Якщо цього не бачити, то просто попадаєш в халепу і в полон. Із переосмисленням чого ви повернулися у цивільне життя цього разу? В певному сенсі я був розчарований трохи в людях. В людях тут чи в людях всіх там? У всіх. Але після останнього разу, як я був мобілізований, я переосмислив те, що потрібно приймати речі такими, якими воно є, і потрібно робити так, як вважаєш за вірно, навіть якщо всі інші роблять невірно. У цивільному житті вам це переосмислення допомагає? Це допомагає не очікувати від людей більшого, ніж вони можуть. Чи перетиналися якось історії чи долі людей, знайомих ваших із Красилова? Тут була така історія, коли я повернувся, несподівано з обіймами набігла на мене жіночка, і вона розповідає. Вона, власне, не з Красилова. Вона звідкись приїжджає до костелу. У нас тут різні заходи відбуваються, школа християнського життя. Вона на неї приїжджає, і, мені здається, разом з чоловіком. І чоловік був мобілізований. Якийсь час назад його було поранено. І він розповідає, що мене там з окопів вийняв сам лікар. Уявляєш, тут навіть лікарі по окопах лазять. Ну, власне, лікарі рідко по окопах лазять, і це невірно. Це просто я такий не зовсім адекватний. Але він це розповідає їй. А вона каже, чекай, я знаю одного свого знайомого лікаря, який розповідав, що він любить по окопах лазити. Кінотика здатна. Так, і бере телефон, знаходить мою фотографію, відсилає йому, він говорить, о, це власне він. І вона так стішилась, каже, а ти уявляєш, ти сюди приїжджав і слухав його конференцію. Як? Ну отак, ну от він. І це так було дивно, бо долі, які там в цивільному житті не могли зустрітися так, щоб ми ще й на полі бою зустрілись в одному окопі. Ну, так цікаво. А ще розкажіть, де ви знаходили час для того, щоб оце знімати відео, там, в TikTok розміщувати, у різних соцмережах? Тут справа в часі, чи це з чимось іншим було пов'язане, отаке бажання це робити? Скажімо так, музика – це той спосіб, яким я відходжу від психологічних травм на війні. Тобто я можу сидіти собі і грати. Це може бути так, що я чекаю, йде такий важкий обстріл, і не можемо добратися до поранених. І мені говорять, давай годинку, через годинку будь готовий. Я цю годинку, я ж не буду її спати. Я фізично не зможу. Я можу знайти десь в якомусь розбомбленому приміщенні фортепіано, сісти і грати, або там гітару. Я таким чином просто видихаю, зосереджую, збираюсь. Щоб писати в соцмережах, мені дуже хотілося розповісти ту історію, яка відбулася в Гірському і Тошківці. Я згадую завжди і розповідаю, що ви зробили мене таким відомим за те, що я робив ці місяці. Ну, я в ці місяці робив в десятки разів менше, ніж в Гірському і Тошківці. Я тоді не мав часу їсти, пити. Я спав годину-дві. І ніхто того навіть не згадує. І один начальник штабу прийшов до мене і говорить, ну, це все так, як ти й казав. Просто не залишилось нікого в живих, щоб це міг розповісти. Страшні речі. І тому тут я хотів, щоб це було розказано, бо я не знав, чи яка із змін забере мене. І тоді взагалі ця історія залишиться невідомою. А там це історія геройської смерті великої кількості людей, які просто вигризали дні для України. Сонце ще зійде, світлом огорне, і тепло твоє тобі поверне. Вірним серцю будь, і все зле забудь, ти пройдеш крізь біль. Так, рани заживуть, ти пройдеш цей путь, шрам на серці, так, він іще болить. Та це добрий знак, значить ти любив,
значить ти хороший. Романе, а відколи ви повернулися от до цивільного, до цивільної практики лікарської? Останній раз, що я повернувся з війни, демобілізувався, це був кінець липня. Від кінця липня. Це трошки більше, як місяць. Скільки у вас декларацій було підписано з пацієнтами от до початку повномасштабного, ну, до того часу, коли ви пішли на війну цього разу? До 1800 було до цього часу, як я пішов на війну. А півтора роки були на війні, як повернулися, скільки залишилось? Я був з перервами, але в більшості, да, я за цих півтора року дуже багато місяців був на війні, залишилось 1600, тобто 200 приблизно. Тобто не так багато, так? Не так багато, але все ж таки так є. Угу. А за цей час, за цей місяць, відколи ви вже практикуєте знову, надолужуєте? Да, разом? Люди повертаються, приходять, записуються, хочуть повернутися. Угу. Що кажуть, як реагують, коли бачать вас знову? Здивовані. Багато здивовані думають, більшість людей думають, що продовжую воювати. І взагалі якось в нас набрало таке враження, склалося в суспільства, що от війна через пару днів закінчиться. Тому навіть ці поради, які всім говорять, чекаємо вас з перемогою, вони багатьох дратують. Я вже знаю, в Красилові є більше 10 моїх знайомих, які повернулися. І вони говорять, що дуже дратує це запитання, що повертайтеся з перемогою, бо перемога може бути не так швидко. І вони можуть приїхати, відпочити. От я відпочив півроку і знов пішов на війну. І вони теж так думають, а виходить, що їх суспільство не чекає з війни до перемоги. А може бути таке, що, ну, наприклад, люди щось інше вкладають якийсь інший сенс в те, що чекаємо з перемогою? Може так сприймаєте ви гостріше? Може бути. Я про це й говорю, що сприйняття різне в цьому питанні і взагалі в розумінні проблематики. Люди дивляться на це по одному, а ми дивимося на це по-іншому. Якщо дозволите, про матеріальне, якраз до вас, як до батька трьох дітей. Я припускаю, що матеріальне забезпечення отам на передовій і тут відрізняється. І знову ж таки, чи помиляюся? Ні, ви праві. Так. Ну, розуміємо, що лікарів, там пацієнти можуть віддячити. Як ви, матеріально маю на увазі віддячити, як ви до такого ставитеся? Я ставлюсь категорично негативно до будь-якого віддячування пацієнтами лікарів. Для мене це неприпустимо. З'являється неоднакове ставлення до тих, які можуть, і тих, які не можуть. Ми змінили цю систему охорони здоров'я настільки, що зараз лікарі можуть спокійно собі дозволити, спокійно жити і не думати про цю вдячність, отримуючи нормальну, гідну зарплату, якщо говорити про первинку. Скажіть, от після того, як ви повернулися цього разу, і коли до вас починають приходити на прийом пацієнти, один з нежитем, один, можливо, там з болем у вусі, вам не здається це таким дріб'язком після того, що ви бачили там на передовій? Чесно, так. Чесно, дуже часто здається, що тут виконую роботу якусь неважливу, бо не видно тут, що ось раз я врятував життя, да? Тобто немає такого гострого відчуття, що я вкрай потрібний. Але я розумію, що тут людям теж потрібні лікарі, теж потрібен я, моя увага, і якщо якусь хворобу залишити без уваги, вона може призвести до важких наслідків, я це розумію. Крім того, я думаю, що без відпочинку працюючи, я втрачаю якість роботи. Я помітив, яким я був вже в останні місяці, коли був мобілізований в травні, я добув до листопада, я вже був зовсім неадекватний. Тобто не тільки моя допомога тут втрачається, але моя допомога там стає менш корисною, тому що я починаю допускати великі помилки, починаю бути роздратованим, починаю тікати від людей, бо виснаження наступає. Так я повертаюся сюди, та поступово, в різний спосіб я реабілітуюсь, повертаюсь до життя. Ви реабілітуєтеся роботою тут, цивільною роботою? І чи можете ви самі контролювати оті моменти, коли ви бачите, ну, які ви щойно озвучували? Чи вам хтось ззовні допомагає, чи хто поруч? В більшості випадків інші військові, які навколо говорять, що ти вже ніякий, тобі вже далі нема куди. Але в моєму випадку я спостерігаю, я бачу, що я стаю дратівливішим, що я аналізую, що це помилкове рішення. Я розумію, що це проблема, що люди не отримують лікаря, вони отримують просто якогось виснаженого солдата. Їм не потрібен виснажений солдат, їм лікар потрібен. Але в мене є така можливість регулювати. Тобто так, в мене троє дітей, я за ними доглядаю сам. Я можу звільнитись в будь-який час і прийти. На щастя, мене раді бачити, я можу в будь-який час. А більшість солдат так не можуть.
І це створює додаткові проблеми. Бо я, наприклад, можу... Я воюю, і я розумію, що як би мені складно не було, в будь-який момент я просто збираюсь і йду. А на них додатково тисне те, що вони не можуть піти. Вони не можуть зібратися піти. І тоді їхня війна виглядає зовсім жахливо. А в сукупності скільки часу ви провели на війні? Ріки три, місяць, ріки п'ять, шість, ще місяць, і тут дев'ять, десь 2,5 роки, напевно, буде. От якщо порівняти, там, як ви були вперше, вдруге, і як ви були цього разу, у 22-му році, що змінилося? Ну, по-перше, це небо і земля. Інтенсивність війни інша. Хоча в 14-му році в Пісках було дуже інтенсивно, десь так, як зараз скрізь. Просто зараз так скрізь. Змінилось відношення багатьох людей. Нарешті люди зрозуміли, що йде війна. І що це не питання кількох там, областей або маленької групи людей. Змінилось відношення багатьох солдат. Багатьох. Дещо навіть міняється в армії, на щастя, в кращу сторону. А щось не міняється, на жаль. А що конкретно? Радянська система управління не міняється. Значною мірою вона таки залишається. І на чому це позначається? Багато на чому. На всьому позначається. Я би сказав так. І в 14-му, і зараз є одна і та сама проблема. Тільки ми говоримо про 14-й і зараз. Не 22-й рік, тільки 23-й. Моральний дух. Я думаю, що дуже був недооцінений саме цей моральний дух. Ми втрималися там, де весь світ думав, що нам 3 дні. Я думаю, що навіть в нашому керівництві багато хто думав, що 3 дні. А ми втрималися, власне, за рахунок того, що було бажання воювати аж настільки, що в людей простих, не військових, цивільних, було більше бажання зупинити ворога, ніж вижити. І це було принциповим. І я розмовляв з дуже багатьма людьми в Чернігівщині, які просто голими руками. Багато історій навіть залишилось невідомими, бо люди з вилами кидалися на росіян і гинули. І гинули сім'ями, родинами, селами. Гинули, і ми про це вже не дізнаємось, бо не залишилось нікого, хто би розповів. Але є історії успіху, де в них вдавалося, і ми чуємо ці історії. І треба розуміти, що цей дух, який є в населенні, це армія не є чимось іншим, це просто зріз. І так само, як в населення є люди високого морального гатунку, є люди низьких моральних цінностей, так і в армії так само. Це просто з населення виняті ті самі люди. І так само вони і воюють. І я вже про це часто говорю і хочу ще раз заявляти, що війну не перемагають танки. Бо кричали нам, танків не вистачає. І тепер кричать, що літаків. Ні. Війну не перемагають літаки, не перемагають артилерія, не перемагають ракети. Війні перемагають люди, солдати. Тому що якщо на танку не буде сидіти солдат, я це спостерігав в Херсонській області в 22-му році осінню. Якщо немає морального духу, то навіть найкращих, там на той момент були Бредлі, вони доїжджають до переправи, спригують з неї і йдуть пішки назад. Я далі не поїду, там стріляють. Ось. Ну і бачив, як голими руками хлопці приходили в Тошківці, в Гірському. Він був весь порваний, в ньому було щось 5 поранень. І я його вже все збираю, замотую в машину і евакуювати. Він говорить, ні, я назад. Я говорю, яке назад? Ти там не проживеш довше години. А він говорить, мені не треба довше години. У мене там хлопці, мені треба якраз година. Змотай так, щоб я годину прожив. Ось вам моральний дух. З таким моральним духом ми мали, ну скажімо, на 3 наших постріла міномета нам приходило 600 прильотів. На кожного нашого солдата було 20 росіян. І ми тримали ту лінію оборони так, що вони не змогли її пробити в лоб, а знайшли інші підрозділи і оточили нас. Тільки оточенням можна було це їм якось перемогти. Бо в лоб вони, ну що не робили? Вони тисячами кидали людей і не могли пройти. Моральний дух. Потім, коли я спостерігав за те в Херсоні, ці сухі ставки, які ми брали, це було геройське, але втрат було безліч, тому що моральний дух був низьким. І на цей моральний дух є речі, які можуть вплинути. І я зараз спостерігаю за цією радянською системою, і я від неї жахаюсь. Бо вона нищить моральний дух тих, які прийшли добровільно. І я бачу, ну, наприклад, я знаю одного розвідника, який сам міг
Він сам атакував колону російських танків. Просто випадково він опинився в тому місці. І його ідея була не сховатись і втекти, а власне атакувати. Він один і колона танків. Так, він там тільки два знищив. Тільки два. Сам одна людина. І ще два пошкодив і вибрався звідти живим. Де він зараз? Я приїжджаю, його, я хочу його побачити, я хочу обняти. Я знаю, що це герой, який не просто герой. Герой — це не той, хто загине на війні, хоча це теж герой. Герой — це той, хто може знищити колону російських танків, зупинити її, вижити при цьому, повернутися, розповісти і зробити це ще раз. Оце герой. Де він? Нема. А де? У Мукачева, в лікарні. А що він там робить? Косить. Я дзвоню до нього, питаю, що? Чому? Де ти? А він говорить, знаєш, я вже рік тут, без видиху. Ну, ця країна не складається з одного мене. І от його відповідь. Він говорить, інший там водій просто шикарний, він в такі речі, я би там не вижив без нього. Він вже чисто інтуїтивно, він вже в уяві знає, де летить міна, як треба її об'їхати, місце, куди вона прилетить. Просто, ну, водій від Бога. Приїжджаю, де він? Ну, в третій лінії. Приїжджаю до нього, питаюсь, ну, давай, ти ж вмієш, можеш. А він говорить, я за рік і шість місяців, в мене народилася дитина. Я за цих півтора року бачив її 10 днів. Я вже більше просто не хочу. Я не пам'ятаю вже, за що я воюю. І я вам скажу по собі, я воював 7 місяців, на листопад я був такий виснажений, я вже не хотів бачити людей. Я вже нічого не хотів бачити. Мені дайте ще місяць-два в такій праці інтенсивній. Можливо, я так просто відношусь до роботи. Але ну, є такі люди, які так відносяться. Мені ще рік, ще місяць-два, і я би не просто зламався, я би просто впав в тюленя, лежав би і теж би косив би, шукав би якогось госпіталя, де можна сховатись. Я звільнився. Я півроку пробув в цивільному житті. Я повернувся і я дивився на них, на виснажених, але ну реально, мені було мало. Я хотів ще, а давайте я там, а давайте я ще тих витягну, бо їхні медики не встигають. У мене був ентузіазм. Ви відпочили, перевели подих, і у вас була можливість відновитися. І я дивився на тих, які не відпочили. Бо це в них такої можливості власне немає. Ну і плюс, їм не говорять, коли. І я спостерігав, як маленькі, але мотивовані підрозділи робили більшу роботу, ніж величезні без мотивації. І я тепер думаю, навіщо їм вбивають мотивацію? І я з цими косарями, з людьми, які шукають можливість більше не воювати в армії. Я в нього питаюся, слухай, ти вже своєю спиною 18 раз мене просиш, щоб я тебе госпіталізував. Ти мені скажи, от просте питання. Якби тобі сказали, що тебе через місяць звільнять, ти би теж до мене зараз прийшов? Він говорить, ні. Якби мені сказали конкретну дату, я би зібрав всі останні свої сили, які маю, я би просто відслужив цей місяць чи два і знав би, що все, от є дата, в яку я можу розслабитись, піти додому, відпочити, полікуватись, побачити дітей, пообнімати. І я вам скажу, перші місяці вони будуть трупами лежати, звісно. Наступні місяці вони там будуть приходити до тями в суспільстві. Ну, десь через місяців 5-6 вони будуть намагатися повернутися. Я думаю, в умовах зараз війни повернуться всі. Солдат демотивує те, що вони роками не бачать своїх рідних, дітей, сімей, не можуть їх обняти, не можуть відпочити, не можуть просто попасти в свою постіль, полежати в ній хоча б декілька тижнів і не думати, треба швидко, бо в мене 5 днів, бо мені через 5 днів в потяг і повертатись назад. Ну, на щастя, вам вдалося потрапити, обійняти дітей. Розкажіть, де вони зараз, чим займається хто? Моя мала Анюта, вона знаходиться в Польщі, вона там навчається, вона зараз саме поступила в заклад. Мені здається, вона довольна, але я дуже за нею сумую, скучаю, і вона теж, вона приїжджала, зараз влітку була в мене. Вона говорила, що вона провчиться, вернеться сюди, буде тут жити, працювати буде десь в Києві, а то тут де жити. Це так жити украсили. Так, це так тішить, я дуже хочу її бачити, хочу з нею жити. А хлопці зі мною живуть в мене. Ми разом вдома живемо. Менший в школі навчається і старший також? Так, менший. Старший вже закінчує 11 клас, зараз пішов, а менший в 5 клас. Ви близько місяця вже, от як повернулися в цивільне життя, чи знайшли час, чи вдалося вже якось з дітьми провести спільний час? Можливо, був якийсь відпочинок? Так, ми їздили на Дністер, разом відпочивали. І взагалі я стараюсь, я намагаюся змінити свій стиль життя. Я хочу менше працювати. Я думаю, що тих коштів, які я вже зараз здобуваю, достатньо. Хочу більше проводити такий час разом. Навіть ходимо просто грати в футбол по вечорам. Планую їздити, показати їм Україну, щоб вони, можливо, в неї більше закохались, бо вона дуже гарна, дуже різна скрізь.
От перед зйомкою ми з вами, коли йшли, зустріли вчительку біля школи. Так, і вона поцікавилась, ви повернулися вже чи поки? От я б хотіла від вас почути відповідь на це запитання. Я не можу вам сказати відповіді. Мене... Я є таким чутливим. Мене болить, коли хтось втрачає сили і життя, а я тут собі сижу. Тому, якщо мій підрозділ, в якому я був останній раз, і мені було з ними дуже добре, вони дуже гарно до мене поставились, якщо їм буде потрібна допомога, і вони звернуться до мене, я повернусь. Тому я не знаю, вже чи поки. Я не знаю, повернуся я чи не повернусь, коли, куди. Може бути взагалі щось несподіване, як було в 2014 році. До мене просто зі мною зв'язалася Яна Зінкевич і каже, там дівчинка, вона без відпочинку, без ротації під Донецьким аеропортом. Давай її відпустимо хоча б на Новий рік відпочити до рідних. І да, це, да, ці слова просто прямо в серце. Я збираюсь, сідаю і їду. Може бути і так. А якщо в цей момент вас ваші діти будуть не відпускати? Не знаю, що буде. Вони завжди так стугою мене відпускають тяжко. Хоча Давид але говорить... Але і зрозуміння. Давид говорить, я не переживаю, ти не убиваєш мене. Все добре, ти завжди виживеш.